Брат з сестрою, зажурила ж Україна, що нещасна її година. Наступають орди хамські, палять села християнські, палять села із церквами, топчуть ниви із хлібами. Мир хрещений марно гублять, одних топлять, других рублять. Де одна тоді дівчина сумно в полі голосила, під арканом ступаючи, білі ніжки збиваючи. Два загони на Вкраїні, два загони на Волині, п'ятий з хамом наступає, до Києва поспішає. Взяли Київ у неділю, попалили, порубали, брали срібло, брали злото, брали сукні і хвороти, брали коні і корови, та й дівчата чорноброві. У тій порі на Подолі жив міщан у щасній долі. Мав він хату і господеньку, мав він хлопчика і дівчинку. Злі татари набігали, батька і неньку забрали, мене малу полонили, тільки брата не зловили. У середу бусурмани із Києва поспішали. Тоді став і ваш ходити, став породоньку тужити, що ні тата, ані нені, ані хати, ні пустелі. Взяли і ваша сиротину, добрі люди на чужину, запорозькі козаки взяли його душічі. І виховали на славу, на козачку відвагу, що козаченька такого в Січі нема ні одного. Тричі ходять з отаманом, воювати з бусурманом, за батенька відмщати, за нещасну рідну мати. Раз поїхав Івасенько у Бендери на ярмарок, а в Бендерах та на ринку продає татарин дівку. Став і ваше торгувати, дівчиненьку викупляти, татарюга став казати. Сія дівка не наймечка, пригожа я, як панночка, молода я, як травича, рум'яна я, як зерниця. І ваш гроші виміряє, дівчиненьку викупляє і приводить на домівку чорноброву українку. Сидить Іваш в кінці стола, стоїть Бранка край порога. Плаче Бранка слезами, мовить Іваш словами. Не плач, Бранко, не плач, красна, твоя доля не безщасна. Не на поругу для себе визволив я, Бранко, тебе. Візьму тебе за дружину, змінчаємось у неділю. Як Іваш оте казав, тільки роду не питав. У суботу змовлялися, у неділю звінчалися, тоді роду питалися. А скажи мені, серденько, з якого ти родонька? Я з Києва Петрівна, по батькові Іванівна, то була його сестра рідна. По батькові Іванівна, на Подолі хату мали, злі татари набігали, батька і неньку забрали, мене малу полонили, а тільки братик заховався, та й не знаю, де дівався. Як Іваш та чував, свою долю проклинав. Бідна ж моя головонька, нещаслива годинонька. Як матуся нас родила, краще б була утопила. Краще б були нас татари разом вкупі порубали. Я ж з Києва Петренко, по батькові Іваненко. На Подолі хату мали, злі татари набігали. Батька і неньку забрали, тебе сестру полонили. А я, братик, заховався та й на лиху долю зустрів. Ставши. Чи то Бог нас покарав, що брат сестри не пізнав? Чи вже світу кінець є, що сестричу брат бере? Ходім, сестру, горою, розвіємось травою. Ходім, сестру, степами, розвіємось цвітами. І ти станеш жовтий цвіт, а я стану синій цвіт. Тільки б вкупі нам жити, в однім тілі два цвіти. Пішли вони горою, розвіялись травою, пішли вони степами, розвіялись цвітами. І став і ваш синій цвіт, стала Марія жовтий цвіт. Як зв'язав священник руки, не було вже їм розлуки. Як і в церкві звінчалися, так і разом зосталися. Стали трави косити, за їх Бога молити, а дівчата квіти рвати і з їх гріхи збирати. Стали люди казати, оце ж тая травича, що з братиком сестрича.